23-річний Віталік вже тиждень на лікарняному ліжку. Хлопчик впав у каструлю з окропом. 30% тіла дитини опечені. Батьки Віталіка у тому, що трапилось, звинувачують насамперед себе. Стояла каструля з кипятком, він йшов так легенько назад, не оглядаючи, і впав в каструлю з кипятком. І коли вже хотів вставати, на бочок обпік цілий бочок. Ну і ми зразу визвали швидку. Коли його взяв на руки, то ніс на руці, то він злазив по руці. Я дивився, як він так злазить, а шкіра лишалася на руці, а дитина злазила по руці в долину. Сьогодні хлопчику краще, шкіра, яку замінили, добре приживається. З власного жахливого досвіду Богдан Мошталєр звертається до інших батьків – пильніше наглядати за малими дітьми. Дитину треба берегти на кожному кроці, кожну секунду треба з неї заглядати. Особливо зараз, як вони в такому віці, що все їм інтересно, цікаво і всюди обхаються. Ну, нащод батьків, то я би порадив, щоб вони дуже пильнували своїх дітей і щоб не попадали в скрутні ситуації, так як ми попали. В сусідній палаті півторарічна Алінка також з опіками. Мама Юля з Гусятинщини зізнається, не впильнувала. Дитина вилила на себе гарячий чай. Я поставила чай на стіл, і вона, я не тільки обернулася, вона за клійоночку потягнула чай на себе, вилила, я обертаюся, вона плаче. Дивлюся, чай гарячий, і дивлюся, пече. Та нічого, потім холодною водою взяли, обробили її, швидку визвали. Я хочу сказати, що мами берегли своїх дітей, шанували, дивилися, щоб допомагали їм, бо то дуже тяжко. Секунда в секунду тільки обернешся, і щоб не оставляти гарячого тепер ніде, ні чайника не тримати, взагалі нічого. Я вже для себе такий висновок зробила, що і раджу всім мамам. До відділення термічної травми та пластичної хірургії лікарні швидкої допомоги Тернополя потрапляють не лише діти. Дорослі також часто стають жертвами опечень. Сьогодні у відділенні 25 пацієнтів. Все ж таки є сезонність. Якщо взяти літом, то тоді поступає більше хворих від сонячних опіків. А якщо взяти вже в холодну пору року, то все ж таки більше є, особливо дітей, це коли гріють воду для миття, для купання, у кого там немає централізованого воду, теплого водопостачання. От. І відмічається якраз така періодичність в той час напливу кількості хворих. Застерігаю батьків, дідусів, бабців в тому, що найбільш уважно треба бути біля дітей. Дітки малі, коли вони починають особливо ходити, вони є нижчі від стола. І є непоодинокі випадки, коли вони підходять і тягнуться на себе. Лише за 2 місяці цього року рятувальники зареєстрували більше 10 випадків опечень окропом. Найчастіше травмуються діти. Термічні опіки кип'ятком стосуються в більшості випадків дітей. Тобто це є власна необережність батьків. Батьки залишають у відкритих посудинах кип'яток для побутових цілей, і туди потрапляють діти. Тому треба звернути увагу на обачність батьків, опікунів, які займаються вихованням дітей, щоб попередити такі випадки.